Майже 260 мільйонів гривень отримає Одеса на боротьбу з COVID-19 через зміни до бюджету міста, які ухвалили на сесії міськради. Ще 173 мільйони поповнять міський кошторис понад кредитний ліміт. Відповідні угоди вже підписані з банками. Ці гроші спрямують на інфраструктурні проекти. Вони розподілені на ремонт інфекційної лікарні і також на продовження ремонту наших магістралей. Це спуск Марінеска, це новощепний ряд. Окремі зміни торкнулися противірусного захисту. Загалом на нього витратять більше чверті мільярда гривень. Це і виплати, і придбання коштів, придбання обладнання для установ охорони здоров'я. Це депутатський фонд. Сьогодні більше 60 мільйонів гривень було розподілено депутатського фонду. Загалом на боротьбу з коронавірусом у нас сьогодні в бюджеті передбачено майже 260 мільйонів гривень. Чиновниця уточнила, що йдеться не тільки про забезпечення медзакладів, а й закупівлю засобів індивідуального захисту для працівників усіх департаментів мерії та проведення дезінфекції у місті.